УБТ-4000. Клієнт приніс, каже, щось погано заводиться. Взагалі в останнє время перестало навіть заводитися, каже. Перед цим прийшли заводити її зі шприцем під свічку. Він каже, свічку викручую, шприцем пару кубиків бензина капну, заведу. Коси, в принципі, достатньо все нормально, каже. Тільки, каже, в останнє время перестало її заводитися. Ми так проведемо зараз наглядний осмотр. У тому, як я смикав стартер, чую, що колодки цокотять. Тобто, ілі це на болтах розбити. Ну, видно, що з боку немає пружинок, які прижимають колодки, щоб не було шелесту. Ну, так як немає цих пружинок, видно, що воно ще колодки розбиті. Вправо-вліво самі тіліпаються. Або і зносити на болтах самих. Ну, перескриті, подивимось, побачимо. Видно, що... Там вам зараз не видно, далі як розберемо. Видно, що... Гайка прикрутилась на коленвалу, то більше всього, що хтось до неї туди влазив, до цієї коси. По тому, що якщо коса може не заводитися, якщо заводилася тільки з шприца, це в принципі ясно, що вже проблема з сальниками. Тобто немає внутрішнього давлення і топливо просто не засасує в циліндр. Тобто будемо робити заміну сальників. Зробимо заміну сальників, потім спробуємо завести. Якщо коса не заработає, ну тоді поліземо далі до карбюратора. Ну так як карбюратор, він каже, на холостому ходу, тобто після того, як він заведе, все працює отлично. Перше время тільки ми думали, що може бути прокладка. Ну прокладки, дивлюсь, всі цілі, все сухо, нічого тут мокрого немає. Будемо робити заміну сальника. Для початку нам потрібно викрутити свічу. Свічка темна, або вона погано палила, або дуже велике кількість масла. Клапан крышка, да? Да. Сейчас поднимемся на клапан. Опа. Вот так, винопред тут валяется. Внятый. Да. И он должен... Маленькая дырочка там внутри. Он должен пропускать, в одну сторону впускать, но не выпускать. О, та винопред вообще тут не держится. Я не знаю, чи держать мне это вообще. То есть, будем нюхать. Не держится? Він такий, як вроде би, чи сохся, чи що. Коротше, будемо імпровізувати. А може слити? Та ну, куди його зілля, зараз. Зробимо нанотехнологію. Обично таке. Ну, все, я думаю, не надо пропускать. Ну, все дальше. Все. Good. Если вы чисто планируете поменять сальник, вам всю пластмаску не надо снимать. То есть, вот эту пластмаску... На защиту цилиндра. Да, да. Защиту выхлопную. Это я снимаю для того, чтобы точно убедиться, чи прокладки, ну прокладка точніше, вокруг циліндра не прорвала, а не йде. Тут може бути циліндр з якоїсь сторони прориває прокладку, буває. Ну герметично видно, да, да, що да. Тут нормально. Ну особливо буває з цієї сторони, а так спокійно не заглянеш. Ну я трішки, якщо з боку дивитися, бачу, що прокладка стоїть повністю до кінця. Ну на камеру це не видно буде, тому що там еле-еле видно. Не, не видно там. Не залезешь как раз. Ну все. Так, приступаем до... Герметичных присутствий. Да. Приступаем до снятия самих колоток. Берем, выключаем коленвал, выставляем мертвую верхнюю точку. Трохи возвращаемся назад.
беремо якусь мотузку. В даному випадку трос обичний, ну, стартерний 6 мм його діаметр, причину. Беремо, напихаємо, скільки можна. А, ну так, кажу, якщо чисто зміняєте самі колодки, тобто не колодки, а самі сальник, то тільки знімаєте цю кришку алюмінієву. Бо буває, ну, людей часто случаї, що тільки один сальник оце летить. Другий вони ніколи, в принципі, не міняють. Каже, що ще треба його міняти. Я один поміняв, каже, працює. Так. Беремо ключ на 17. І будемо відкручувати. Так, виходить, ми заштопорили коленвал поршнем. Тобто вірівку поршень заштопорили таким коленвалом. Коленвал у нас не прокручується. Ми коли відкручуємо з однієї сторони, то коленвал не розійдеться. Якщо держати, тримати коленвал з іншої сторони, коленвал можна розірвати. Ну, то що розірвати, розбалансувати, може бути, провернутися. Щоки можуть розійтися. Да. Так, зараз відкрутимо перший болт, глянемо, все. Фіксатор. Тут видно так, болту. Я думаю, що ніхто не розповідає. Виробітка. І до того колодки доповнительно отак от входять. Да. Пишем все, что никто не разбирает, так я не пойму, чего. Гайка подолбана на маховику. Может, тут при заводському установки маховика подолбали. Так як забирали. Товариш китаєць російську косу пошкодив. А тут вообще квадратный. Ось аж бортик. О, да, видать. Так, стоп. О. Виробітка получается. Де блистить, це все. Це йде виробітка. А тут ціле. Так, колодки зняли. Так, якраз відкручуємо гайку. Гайку. А то, може, кстати, і пружину може рвало на колодках, а то її побило. Може, його з однієї сторони з двох сторон подовбало. Так. Гайку будемо відкручувати. Причому, як іде в комплекті з косою. Та ні, такі ключі, такі ключі не йдуть в комплекті. Да, ну, тобто, все ключі ключ на 13, буває ключ на 14. Кстати, фіксатори, дивлюся, тут. В комплекті йдуть тоненькі. Фіксатора немає під гайкою. Так, щоб зняти сам маховик, нам потрібен сьомник. У нас сьомник. Універсальний. Так, всі бачили, дивився до кучу, можна що хочеш знімати, хоч на три болта, хоч на два. Хоч на пилі, хоч на косі, хоч на чому хочеш. Сьомник на подшипнику, подшипник для того, щоб не роздовбувати краї різьби коленвала, тобто шариком прямо правиться дірочку і прокручується легко знімати. Вкручуємо старі болти. Так, тепер беремо просто крутимо. Зараз вони до мертвої верхньої точки. Не пройде. Все, заходимо. Оп. Все. Хрусті не зійшов. О, що у нас тут на коленвалу? Ага. В нього намотало мішковину якусь. О. Мішок повихла. І сальник звинув. І сальник намотало? Так, да, ну між сальниками, виходить, о, ціла куча. О, можна розматувати. Так, і сальник запустили. Так, да, його, коротше, зрізало та й все внутрі. То все. Проблема. Типа пильника. Так, витягуємо шпунку. Фіксіруємо. Так, знімати. Сальник треба акуратно, щоб не поцарапати коленвал. Я вже примінився, береться отверточка широка, желательно, тільки узасінька. Береться, вставляється між коленвалом і сальником, тільки так, щоб отвертка була під уклоном. Тобто зверху коленвал, де до сальника, до рівня сальника не доходить, можна, в принципі, царапати, не переживати. Ну, на рівні сальника і нижче царапати не взяв, бо так коленвал буде крутитися, вирізатиме постійно сальник. Тобто беремо, вставляємо трохи під уклоном і починаємо
провертати ключ, давити на коленвал зверху. О, давайте на коленвал зверху, по кругу потрошку, і з якоїсь сторони дуже сальник. Обично вилазить з другої сторони. Так, да, кріпко держиться. Ну, ми теж не здаємося. Кстати, треба спеціальні сьомники заказати для сальників. Є такі? Так. Да. Сидить достатньо. Ще такого не було? Так, да, мощно. Тоді ми підемо по другому варіанту. Ставимо ключ. І будемо як плечом витягувати сальник наружу. Перший раз такий за 8 років. Сальник достатньо м'який, але він просто реально не пролягав уже. То, що внутрі вже плоско зробилося, як труба. Ну такий еластичний, як риби м'ягенький, як риби свіженький. Ну просто качественно написав. Урал, яка виготовлялася вже годів. Ну, я думаю, 10 назад. На коленвал сальник желательно підготовити зарані. У нас тут мощна пружинка, але пружинка не затягнута. Пружинку трохи затягнемо, щоб держалася. Так. Візьму масло. Шот є? Ні, шота немає. Я ще перевіряв домохобик. Смітно, шота немає, може стане. А та сторона? Та сторона теж не буде шата, тому що цієї не капельки немає. В принципі, коленвал мені не треба. Так. Циліндр мені не треба. Промазуємо коленвал маслом. І промазуємо сам сальник внутрі трошки. Це для того, щоб, як перші кажуть, секунди старта коси, щоб сальник не підгорів, тому що там буде сухо. Буває таке, що заведеш, а людина ще і масла дуже мало. Газуєш, газуєш, дима немає, коса гріється, шкварчить. Ну не здається. Так. Сальник ми будемо встановлювати просто до руки. Так. Сальник треба встановити, щоб він сідав рівно. Для цього ще використовувати якусь наставку, шайбу, гайку. Я ось знайшов тільки що 3 секунди назад. Гайку конкретно. Це робиться для того, щоб сальник проходив, як кажуть, намного довгіше. І я кажу, знайшовся рівномірно, не на перекос стояв. Бо сальник, який би стоять боком, на перекосі він довго проробити не зможе. Так як у нього будуть в основному дві трущися сторони. Все, сальник сидить ідеально, рівно. Ще на всякий случай. Придавлю. Що? Чи це під лицо? Да. Ну, за те, що це під лицо, на уровні. Це точно те, що як гайку давлю, треться по квартиру. Все. Так. Зразу, поки ми далеко не йшли сюди. Буду назад вже встановлювати зразу ж маховик, щоб на ту сторону вже не переходили. Встановлюємо шпунку. Так. Витягувалося до руки, а залазити назад не хоче. Може щось попало. Так. А, тут на шпунці, кстати, трохи вироботка є. Так, як, мабуть, маховик був не затягнутий. Трохи, мабуть, ну, маховик зривався. Та зривався. Може, от якраз що його лазили туди. Так. Якщо що, можна акуратно чимось придавити, щоб воно залізло. Якщо придавлювати. О, залізло.
Не хочеться, бути нежелательно, так як можна при вдарі, можна зігнати коленвал. Лучше чимось вжати його. Так, відкручуємо. Надіваємо на шпунку маховик. Все, наділи. Так, беремо гайку. Коновка не розбита, там нормально. Так, да. Шпунка трохи така піддавлена, ну так, походу, піддавлена за те, що, мабуть, дуже сильно плотно сідає коленвал. Так, промазуємо фіксатором. Насчет цього я не жалію фіксатора, так як саме чаще поломка це недотягнута гайка, відпускається все время і розбиває маховик напополам внутрі і сам цей коленвал. Ну, гніздо шпоночне. Да, потім посадочне гніздо розбиває. Дорого це удовольствие стоїть. І треба міняти маховик. А так, щоб міняти коленвал, воно розбиває обоюдно його дві сторони, і коленвал, і маховик одночасно. Да. Так, затягувати треба дебело, хоч там є гайка з пришайби. Ну, і гровера намазав, ну, я знайшов затяжки, треба по-любому тягнути. Почти до цих сил. Ну, звісно, не зірвати. Та ні, там все. Так, сухо. От ці болти дуже акуратно, бо вони тільки доходять до упора і щолк, різьба вирвалася. Повірте мені, моєму опиту я вже вирвав. Любий болт, який починає опиратися, так затягується, не ліпі держиться. Тільки починає опиратися, він одразу обриває різьбу. Так що не експериментуйте, не пробуйте лишній раз наступати на ті граблі, що я наступав. Так, о, наші нові болтики. Так, дві шайби, що під колодки підкладаються. На них рівні. Так, о. Пружинні. А ось ж під головку. Да. Ребристо, це буде у нас. Під головку болта. Так, ну, да. Кот. Так. Тобто наверх холодно. Да. Устанавливаємо колодки так, щоб стрілка, яка на колодках вказувала, крутилася проти часової стрілки. Так. Хоп. Болти теж желательно промазати фіксатором, так як вони дуже сильно люблять тут відпускатися. Постоянно колодки крутяться. Точніше, розходяться-сходяться. І постійно нагрузка йде на болти. Так як колодка давлена під болта, може в процесі перегазовки, газодобавляння, збавляння, може впустити. Так, болти трохи наживили, чуть-чуть. Потім колодки треба чуть-чуть підняти, щоб вони провалилися. Так, от одна сторона піднялася, а друга придавила. О, обидві підняли вгору. Тепер закручуйте. Так як можна до кінця затягувати і шайбу перекусити. Вона може попастися. Попасти, точніше, під болт, не до колодкою болтом. І просто ви її перекусите. Так як ви колодки підняли вгору, ви можете сміло крутити до кінця, закручувати, не переживати. Так. Ще одне, поки крутю, можна косу не можна заводити без муфти щеплення. Тобто, якщо завести без муфти щеплення, можна розірвати цю пружину, та ще колодки самі будуть битися по корпусу. Один, яка закриває маховик. І можна повредитися на її колодки. Та і саму косу можна поламати лишній раз. Так, затягуємо. Не сильно, бо
можна зірвати. Так. Зразу вже можна накинути обдувочну цю статті. На що цього не брати внимання? У нас ніде немає туди. Ага, чекай, випало. Фіксатор? Направляючий, так. Да. За насчет направляючими слідіть, бо вони можуть випадати. Ось з однієї сторони держиться мертво, а з цієї він випав. Він тут телепається з заводу. Так. Накидаємо кришку обдува. І прикручуємо її на два болта. На оці верхні. Вони далі нас ніде не будуть задействовані. Нижні ще нам понадобиться, щоб прикрутити лапку. Точніше, підставку на лапку. Хоча лапка теж звучить неплохо. Так. Болти ці можна сидіти на фіксатор, можна не сидіти. Якщо він відкрутиться в роботі, горе, в принципі, не дуже наробити. Ну, краще підтягувати. Так. Так, все, ми це стороны, в принципі, все порішали. Будемо переступати на другу сторону. Ну, це, я думаю, там сальник цілий. Цілий, ну, ми вже разом замінимо, що вже ж. Як кажуть. Все чисто, все біло. Так, у нас проблема чередна. Тут ключ на 14. О, на 14 ключ. Він вкручиться достатньо. Тяжело тоже, тому що постійно при заводці його затягує від стартера. Так, що воно тут показує? Сальник стоїть боком. І таке, як він сів недавно. То, що колював з боку, он чорний от сальника, ну, я трохи боком повернусь, а у нас, о, да. Видно так, так. Витягувати буде так само тут. Аналогічно. Вставляємо з боку. І підвертаємо. Тоже сидить. Мощно. Це, мабуть, єдина коса за всю історію, які обидва сальника сидять дуже плотно. Обично цей маленький сидить достатньо плотно, як оце зараз він, в принципі. А великий той випадає сам. Тож вже. Не торкався, боявся його зняв, а він там реально видно в тому місці, де не торкався. Просто реально сухо-сухісінько. Як вигорів. Так, протерти жлетіна тряпочку, щоб нічого там не осталося. От такого, як отверткою повіряли, як може якось скалінувала заусінниця, упала і прилипла. Так, промажу маслом. Можна пальцем. Провірити чи витерти? Ну, провірити. Якщо кольне, значить не хочу. Була. Метал дуже важко витягується. Те, що важко, больно дуже. Так. Ну і самий сальник. Ми для початку витягнемо ворожинку. Провіримо тут. Теж. Єлі-єлі вставлено. Тобто можете вставити сальник, а він може, пружинка може розмотатися. Розкритися. Так. Зараз сальники отлічні. Пружинки на них. Цей сальник сам замечательний. Так. Да, сади же. Дивіться, тут конуса нема, так що садити треба трохи з однієї сторони надіть сальничок на коленувал, а потім придавити на другу сторону. Так, якщо ви почнете рівно його садити, можете піддернути пружинку. Так, тут желательно так само аналогічно повторити, як я з тим сальником, щоб знайти плоске, головку, щоб... Де я тут вже гайку закинув?
Ця гайка у нас великовата, ну по кругу будемо тоді обжимати, щоб його усадити рівно. О. Трохи. Ось. Сидить рівно. Ну, вірничок ще візьмемо по кругу. Так. Поляка нам тут не треба. Оце ж кивок можна не затягувати. Просто накрутити дурки. Тут була шайба. Кидаємо назад шайбу. Так це регулювати шайба. Буває, її немає. Вона регулює розстояння до самого стартера. Так як стартер у нас перекручується мертво, а цією відповідною частиною, тобто шайбою, щоб відповідна частина регулюється зазор між стартерами. На всякий случай капнемо трансфіксатора, щоб воно навірничок уже ніколи не відкрутилося. Хоч навіть якщо захочеш. Так. Затягувати сильно не треба, можна просто до руки. Може трохи нічого не піти. Так. Будемо встановлювати стартер. Тут ніяких хитростей такого стартера установки нема. Саме головне, щоб оці усики. Якщо у вас ця кришечка злетіла, була. Установили на дирочку. Точніше не кришечка, а пластиночка. Так. Ставимо на отверстие. Все, поставили. Що, попробуємо, в принципі. А це було? А це забув вставляється тільки після того, коли надінеться вся ця кришка. Зараз попробую її завести, перевірити. Заведеться чи не заведеться? Щоб завести, треба встановити муфту щеплення. Можна прикрутити на один болт, хоча б. Так. Так. Перевіримо, є іскра чи немає іскри. Блін, проводив цілого тут. Аж два. Так. Ой, лякався. Іска така. Кабана можна вбити. Так, спробуємо підсосати. Ти ще карбюратор, звісно, що дивлюсь, погано засосує. Зараз прийти, наверное, з бульбами. Карбюратор розбирати. З бульбами йде. Да, ну попробуємо. Зараз так. Так. Надо лежати під газовку на стартері. Ну, на стартері, на ручці газу. І закрути свічу. Та свічу можна, поки не. Це для того, щоб вже бензин засосався, типу декомпресор. Щоб я їду півдня не диркав, поки він засосався. Там вона ж повністю суха, так як воно не заводилося. Скільки там времени, не знаю. Я без свічі завести. Без карбюратора бачу, але без свічі не бачу. За счет цих трьох болтів, не забудьте точно затягнути, бо якщо не затягнути, стартер може поламатися. Так що желательно четвертий теж ставити. Ну, в нашому випадку, Бог поможе. Я кажу, Бог поміг. А, мусор аж полетів в глаз. Та страшне мусора полетіло. Фу, та десь там все в поляки було. Так, попробуємо тепер з'єднати глушилку. Бо поки проводки взяв їх, поки зімкнув. Там мені забили всі очі. Так, попробуємо ще раз завести. Тепер на холостому ходу. Yeah.
знаєте, ще... Так довго робити не можна, тому що перегріється. Без обдува нельзя. Да. Так, зараз... Треба тільки ставити верхню защиту циліндра, тому що не йде обдув. Постановим защиту циліндра. Так, будемо запускати, включаємо зажигання. Тут стоїть кнопка наоборот, всіх наперед стоїть, а в нього наоборот. Інтересно. Так, зараз терпіння пішло. Попробуємо гасити. Я думаю, все нормально. Тобто ми з регулювання карбюратора зробили, просто уменшили холостий ход. А так да. Як хазяїна коси заводилась коса погано, він дуже накрутив великий холостий ход. Все. В принципі, робив вона хорошо, не коса відремонтована, працює. Жде свого старого хазяїна. Да. Причину поломки ми определили. Осталось тільки замінити кришку йому, так як сапунець оцей отдельности не продается. Ну и все, и дальше в бой. Всем спасибо за просмотр. До новых встреч.